області, межею своєї фортеці, державної історико-культурного заповідника, фортеці межі Богами. Так? Ми взяли в 1146 році, 870 років тому, вперше ми читаємо відомості про фортецю у межі Богами. Тому що річка Пісерний був називалася Бог, сучасний Бужок називався Бог, і межі Божок. Божок назвався і межі Богами була фортеця, яка виконувала роль кордону, південного кордону Київського князівства, коли великий київський князь відправляв удільних князів, як пише літопис, стеречь землю руську. Сьогодні ми починаємо така офіційний захід відкриття туристичного сезону в Межирівській фортеці. Хоча, чесно кажучи, ми його ніколи не закриваємо. І він у нас постійно, фортеця постійно діюча і майже цілодобово діюча. Тому що, якщо ви знаєте, вам потрібно привезти гостей або делегацію, ми завжди раді прийняти їх ввечері або зранку. І зрозуміло, що наших відвідувачів залишилися найприємніші враження. І сьогоднішнє наше відкриття туристичного сезону відрізняється від попередніх тим, що сталося в нашій країні такі процеси державно-творчі, можна сказати, і проходить процес децентралізації. Дуже добре, що на нашій території цей процес вже оформився, і ми маємо об'єднану територіальну громаду, Меджиківську об'єднану територіальну громаду, куди входить 12 сіл. І сьогодні наша мова буде йти про те, як за допомогою туризму, як за допомогою розвитку інфраструктури туристичної, як за допомогою розвитку зеленого туризму і інших видів туризму, зробити так, щоб наша громада сьогодні стала однією з найкращих. Бо краще це таке, якби, знаєте, у нас колгоспи були мільйонери кращі, які мали невраховані землі і худобу, і давали прибутки. А стала самодостатньою. Стала самодостатньою, і таким першим має бути, я думаю, показником того, що в нас почне змінюватися демографічна ситуація. Що в нас почне збільшуватись кількість маленьких дітей, які підуть в дитячий садок, потім підуть в школу, потім підуть навчатися і будуть повертатися стіни рідних свого, як кажуть, альма-матері, це до нашої альма-матері, має увазі і фортеці, і наших містечок, і сіл, звідки вони пішли в великий світ. А це можливо тільки при тих умовах, коли ми будемо мати самодостатню громаду, будемо створювати робочі місця і будемо давати гарантію тому, що ці люди нам потрібні, що ми про них думаємо, що в дитячих садочках умови відповідають і не гірше, чи в місті, що в школі є нормальний навчальний процес, який на ЗНО показує гарні результати, і наші діти стають студентами. Ми побачимо, що наші бабусі, які не мають обіду, вони зможуть в нас в лікарні перебути от самі такі важкі моменти, зимові моменти, чи важкі, коли в них здоров'я, щось не гаразд. Коли наші мами зможуть вивезти дітей, не просто пройтися по вулиці, де там пилюка, грязюка, а на ті гарні такі майданчики, які в нас там ось подібні щось є, але ми думаємо, що такі майданчики будуть в кожному селі, і вони будуть ще більшими, з більшими якимись раціонами. І ось такі моменти, я думаю, будуть самими головними в нашій діяльності. І дуже приємно, що за допомогою наших колег ми вже є учасниками одного з таких цікавих і потужних проєктів по розвитку демократичних процесів. Канадсько-польський проєкт, в якому ми вже є учасниками, при тому всього-навсього 5 містечок з усієї України приймає участь в цьому проєкті. Я думаю, що ми до нього вже повертатися нараз. І хто приймав участь, вже розкаже про це. Але на цьому ми не зупиняємося, проведено перемови вже з Міністерством культури Литви про те, що ще одне містечко нам буде, як кажуть, таким партнером, побратимом. Де розмова про це з представництвом консульства Грузії, де про це розмова з представниками вірменської громади в нашому Хмельницькому
І я думаю, що найближчим часом, це до наступного літа, ми повинні мати такі гарні побратимські зв'язки не з одним містечком, не з одним селом, а з цілою такою плеядою для того, щоб в наступному році провести ось такий фестиваль, гарний фестиваль, бачите, тут танцюють теж, гарний фестиваль саме міст побратимів, міст, які мали мальдивурське право, і кожна делегація буде представляти своє містечко. Уявляєте, буквально на живі з'їдеться вся Європа, приїде, ну я не знаю, з Франції може теж колись до нас приїде. Але найближчим часом це в нас такі завдання. Зрозуміло, для того потрібно дуже багато працювати, починаючи від інфраструктури і закінчуючи тим, що ми хочемо це зробити. Які в нас є матеріальні ресурси, які в нас є фінансові ресурси, я думаю, нам розкажуть сьогодні колеги з нашої селищної ради. І тут у нас присутні заступники практично, ну, майже з усіх питань, головне, що з питань фінансів і з питань гуманітарного розвитку. На жаль, наш Михайло Анатолійович терміново виїхав до Хмельницького, тому що дуже багато поточних справ, але ми вже неодноразово зустрічалися і практично ми всі ці питання вже обговорювали один раз. Сьогодні ми просто маємо можливість вже на новому рівні це подивитися і ще раз переговорити. І так, ще в нас, я не знаю, як ми будемо читати всі зразу, чи я... Давайте з вашого... Добре, так, давайте представте всіх, бо Ігор Валентинович займався цим конкретно питанням. Так. Отже, я прошу пробачення, що представлю не всіх присутніх, але найголовніше я хочу представити депутата обласної ради Вадима Миколаєвича. Наш гість і наш друг, вже друг, який дійсно допомагає конкретними справами від конкретної партії. Я знаю, що це також мій колега, депутат обласної ради, так що сьогодні така група депутатів, яка сьогодні приїхала. Я хочу сказати, якщо дозволити, там десь поступно руками, хоча може так виглядає, вчора ви знаєте, відбула сесія обласної ради. До цього відбувалися комісії, на які ми пропонували, в принципі, і просили наших колег з інших фракцій підтримати той бюджет, який вчора був затверджений. Завдяки, скажімо, нашій роботі вчора, ми затвердили бюджет, в якому закладено на розвиток саме цієї перлини, на розвиток цієї громади, на розвиток музею 6 мільйонів гривень. Тобто мені як депутату вдалося, я можу сьогодні цим пишатись і можу вам про це сказати відверто, що дякую вам за підтримку, за ті голоси, які ви мені надали. І я стараюсь не тільки відпрацювати, а довести, то що ваша довіра, вона була справді для мене важливою. І я намагаюся, стараюся, щоб наші громади, вони все-таки розквітали і такі чудові місця. Дійсно, цим може пишатись вся Україна, звісно. І ми також всім пишаємося, і мені дуже приємно. Дякую. Ми конкретно займалися питанням, але не тільки ось такими рішеннями, скажімо так, на рівні обласної ради, є конкретно справи, які отець Петро знає, які були зроблені вашими представниками і вами особисто. Я думаю, що ця співпраця буде продовжуватись, тому що це проєкт не для себе, це проєкт не бізнесовий, це проєкт. Те, що ми зараз робимо наше майбутнє. Якщо ці зали, ви бачите, скільки дітей до нас приїжджають, і вони пізнають свою історію, де і підручник, бо це не цікаво читати, а це реальне життя, і ось тут вони його бачать. Так, що так, нас, як переживати за конкретні справи, звісно, турбує все, що стосується громад, нормального життя, все, що стосується дітей, розвитку, культури і всього іншого. Тому дякую вам ще раз. Дякую вам. Ми вже вам часто будемо, якщо будемо вже конформатно представляти, то зразу вже, думаю, наші гості скажуть, які вже свої. Це вже робоча обстановка. Робоча обстановка. Ми налаштовуємо вас насамперед на обстановку, звичайно, і вітально, тому що туристичний сезон він починається. До речі, сьогодні він починається і в Хмельницькому, і в Кам'янській Бузі завтра. Завтра. І в Старокостянтинові сьогодні.
І загалом так на цей день це співпало. Але ми найперше, ми і вітаємо, і приймаємо вітання, але ми налаштовуємо на те, щоб ми з вами обговорили дійсно ті напрямки, ті можливості, які ми можемо реалізовувати вже почати з початку туристичного сезону цього. Але так, найперше, давайте представимо Веселі, зараз в тому числі і почесну місію вийшов. Я хочу представити Василя Миколаєвича Провозьйона, заступника голови районної ради. Шановні колеги, я дуже хочу вас привітати з цим, така значна особистота, я хотів вас всіх привітати. Тому що відкриття туристичного сезону, як вже сказано було, він постійно вас працює. Але сьогодні така місія, я дійсно хотів би вас дійсно привітати, всього найкращого, здоров'я і процвітання. Тому що туризм в нашому районі і особисто в селищі Межиріч, ми будемо процвітати, розвиватися і надавати, як можна сказати, розвитку цього району і всієї України. Дякую вам. Дякую. Сьогодні у нас беру участь у роботі представники Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Я хочу особисто представити Степана Кушніра, який є співкоординатором цього українсько-канадсько-польського проєкту, який називається «Збільшення участі громадян у стратегічному плануванні і плануванні надання публічних послуг в нових об'єднаних громадах України». Така назва. У цьому проєкті всього 5, як сказав Олег Григорович, містечок Західної України беруть участь, і 2 із них у Хмельницькій області – це Маків і наш Межиріч. Будь ласка. Доброго дня, всім присутнім. Я радий перед нашою командою, тому що є помічником всього ж експерта, який координує цей розвитковий процес. Олега Дончука. Від нього також найщиріше побажання на рахунок того, щоб цей сезон був завжди кращий, ніж попередній, і попередні наступні всі були кращими за минулорічні. Насправді для мене є дві речі, про які хотів поговорити. Перше, це я очолюю молодіжну громадську організацію. Завжди було приємно, коли мама Олег появилась, відкривав людей для молоді, для того, щоб цей простір, який досить консервативний, дуже протестний, історичне, ми зробили формат музеї, там, де є суровий нагляд спостерігачів, там, де кажуть, то не дороги, то не чіпай. Навпаки, ми бачили щось інше. Ми бачили якийсь європейський, демократичний підхід. Коли ми тут ночували, коли ми проводили різні табори, навчання, тренінги, семінари, то просто відпрацьовувався по максимуму. Тому за це дійсно дуже вдячний вам. Мої очікування, власне, особисті. Сам я хмельничанин, і завжди, коли цікавиться, куди поїхати в Хмельницькій області, говорять про дві речі – Кам'янськ, Меджиміж. Я хотів би, щоб для хмельничан, навпаки, було Меджиміж, Кам'янськ. Тому що, по-перше, Меджиміж ближче, і ми завжди якось втрачаємо те, що тут ближче. Тобто, дійсно, ти сплинути вже до того місці. І ти вже поринаєшся в якусь історію, в якусь іншу епоху. Тому наше завдання протягом року, я думаю, що ми накидаємо план такий детальний робіт по молодіжним ініціативам, по освітнім, по туристичним напрямкам. І було б цікаво також побачити в цьому роль на місцевого спілкування, роль мотивованих людей. Зараз ми з пані Юлею також займаємося тим, що готуємо презентацію для польської сторони, куди поїдуть делегати від Межиріжської громади презентувати цей потенціал, який у нас є. Власне, Польща зараз дуже гарно засвоює європейські ресурси фінансові, які існують. Зараз перед Україною розкрилися такі великі ворота. Десятки мільярдів євро можуть бути частково і в Меджимчі. Чи готові ми їх прийняти? Це питання того, чи готові ми стратегію прописати таким чином, яка б враховувала всі ті потреби, які вимагає там, всі ці інституції, які надають кошти. Тому у нас є багато роботи. Я натхнений тим, що бачу багато тих людей, які також хочуть зробити Меджиріч краще. І конкретними справами, і своїм бажанням будемо робити те, що в наших силах. На цьому дякую. У нас сьогодні беруть участь в засіданні і освітяни нашої об'єднаної територіальної громади.
Я не буду представляти всіх, але хочу, щоб ми виконали одну приємну місію, з якою, якої ми чекали практично з минулого року. І я хочу запросити до нас сюди вчителя географії Межилівської загальноосвітньої школи Лесю Володимирівну Литвин. А вона, крім того, що вона є вчителем, вона є крім гурка юні країнознавці, які, власне, створила минулого року. Це би я хочу вірити, як це відмінив. Так, ну, хочу подякувати дійсно Лесі Володимирівні за те, що вона небайдужа до історії нашого краю, а значить небайдужа до майбутнього наших дітей. Так приємно, да, історія – це для наше майбутнє. Наскільки ми її добре знаємо, наскільки ми її використовуємо, і ми бачимо наше майбутнє. Так ось, діти, школярі, які займалися з пані Лесею, вони стали юними екскурсоводами. Можете уявити, вони тут проводили для дорослих екскурсії про незначні місця нашого краю, нашої області. І це такий початок, перший початок того, що діти не просто споглядають і слухають щось, а вони вже самі є творці, вони вже щось самі придумують, вони потім в інтернеті знаходять, бо спочатку ж була підготовка, завдання було, знайти інформацію, потім цю інформацію правили, потім були такі, як кажуть, пробні виступи, а потім вже діти стали справжніми екскурсоводами. Так ось, цей диплом дуже довго подорожував і чекав пані Лесю тут, тому що різні обставини складалися так, що ми не могли його вручити, і не тільки диплом, а тут і подаруночок такий різний про наш край, про наш край різні, і книжка про верхнє побожжя, оце побожжя має бути у нас величезний такий заповідник, і тут десь є такі гарні купини, ось. Туристичні маршрути Хмельниччини. Тобто, я думаю, це ті книги, які прикрасять вашу бібліотеку і дійсно нададуть дітям подальшому працювати. Ще раз вам щиро дякую за співпрацю. Надіюся на подальшу співпрацю. Даруємо і даруємо ще раз таку книжечку. Добренько, успіхів. Так. Сьогодні разом з нами туристичний сезон відкривають колективи двох вищих навчальних закладів. Найперше – це Хмельницький кооперативний торгово-економічний інститут, делегацію якого сьогодні очолює Вікторія Сергіївна Церкевич. Однак вона зараз зайнята в лицарській вежі, оскільки вона є і керівником студії літературних поділля, яка буде сьогодні покаже прем'єрну імпрезу літературну, театралізовану історії кохання Межилівської фортеці. Зараз іде репетиція, вона приєднає, дається до нас дещо пізніше. Але я попрошу її колег, будь ласка, для початку, тому що далі у нас ще розмова буде така більш ділова. Для вітання. Дозвольте передати усім присутнім вітання від нашого ресторатора і особисті від Людмила Миколаєва, нашого ректора, від усього наукового економічного колективу інституту. Ми зі свого боку готові допомагати в плані науковому розробці усіх тих питань, які ми сьогодні з вами затвердимо. Ну і, звичайно, ми готові готувати кадри для сфери мислівності, що безперечно є вагомим таким елементом розвитку туризму не тільки в Межилівці, але й на території всієї Львівської області, України і так далі. І тих дітей, які йдуть в садочок і в школу, які сьогодні вже навчаються, там, як я казала, шановний Олег Борис, ми вже сьогодні готові готувати для того, щоб розвивати туризм саме на цій території. І ще раз привітання наші і бажаємо всім. Дякую, пані Людмило. Ви дійсно не давно співробітники, але такі різні були спроби. Я думаю, що сьогоднішній проєкт стане неразовим. Він буде мати продовження, тому що в нас скоро буде ніч у Межилівському замку, далі буде День матері, і далі піде відзначення 870-річчя містечка Межилівка. Я думаю, що
на всіх цих заходах ви будете активними учасниками. Ну, а ми готові надавати якби нашу базу для того, щоб освітня програма була не тільки в аудиторіях вашого закладу, але й в стінах Межимівської фортеці, де ця історія, ви бачите, прямо дивиться на нас з цих величезних батальних і таких історичних картин. Дякую вам за співпрацю. Надіємося сьогодні отримати задоволення від прем'єри. Прошу. І ще один навчальний заклад, з яким вищий навчальний заклад, з яким ми співпрацюємо, це Хмельницький інститут міжрегіональної академії управління персоналом, який підготує студентів за спеціальністю теорія та практика туризму. Будь ласка. Дякую. Дякую. Найкраще, щоб дійсно вас було процвітання, щоб ви і надалі приймали найбільше більше кількість експертів і туристів. Ну і будемо продовжувати нашу співпрацю. Дякую. Дякую, дякую, пане Наталі. Дійсно, ми давно співпрацюємо, проходимо спільні проекти, але хотілося б ще і більше співпрацювати, тому що я думаю, що прикладне, от те, що там є теоретичне навчання, у нас воно може стати прикладним. І ще раз хочу підтвердити, що наш заповідник готовий бути базою практики. Тут студенти в нас проходять практику, але це, кажуть, одиниці. Ми хотіли, щоб цілими групами ви заїжджали, ми тут з ними в цьому залі займалися, конкретно розказували, як розвивається туризм і в Україні, як розвивається туризм за кордоном, і які в нас є цікаві проєкти, які, наприклад, як шлях Гедеміновичів. Це шлях, який туристичний, який розробили для того, щоб литовські туристи змогли через Білорусію відвідати Україну. Ті місця, які колись входили в Велике князівство Литовське, де створені були фортеці збудовані, так от як Меджибіська фортеця в камені перша була збудована литовськими князями Кирятовичами. І цей маршрут має велике майбутнє. Правда, зараз у зв'язку з війною нашою, то він, кажуть, в такому стані розвитку, внутрішнього розвитку. Але я думаю, найближчим часом цей маршрут запрацює, так як ми зустрічалися і з представниками Міністерства культури Литви, нашого Міністерства культури, наш новий міністр, новий старий міністр Євген Міщук. Людина, яка зацікавлена в розвитку культури і яка, я думаю, буде тісно підтримувати нас в усіх наших проєктах. Прошу. Наш найбільший навчальний, вищий навчальний заклад Хмельницького, Хмельницький національний університет, сьогодні представляє кандидат, прошу пробачення, доктор історичних наук, професор Олександр Петрович Григоренко. Наш постійний учасник усіх конференцій, які в нас відбулися, їх вже майже 15 відбулося. Прошу. Добре. Шановне товариство, я досить скромну працю роблю. Я, як звичайний бюджетник, роблю те, що можу. Ну, зокрема, я пропагую в нас в Україні і за кордоном Нежепільську красоту, Нежепільську архітектуру і державний історико-культурний заповідник. І хочу сказати те, що Нежепіль знають і цінують. Ну, зокрема, навіть те, що коли йде реєстрація, і я не кажу Хмельницький, тільки кажу Нежепіль, відразу знаю, де записувати, коли конференції, відразу в президії, тому що це людина із Нечипожа. Так що я дякую за гарні слова, які сказав про мене Олег Григорович. Я дійсно створив вже таку цілу системну історію фортеці. Якщо дасть Бог здоров'я, то зроблю, планую так, серйозну працю. Ну, а ми, дякую за відповідь, а ми плануємо серйозно її підтримати фінансово. Якщо це не пролежить, заповідник готовий прийняти участь у видавництві такої монографії. Успіхів вам і завжди раді вас бачити у нас в фортеці. Ще одну установу, яка
яка є фактично установою освіти і просвіти, туристичної освіти, представляє це центр, Хмельницький обласний центр, як правильно? Туризму і краєзнавства учнівської молоді. Це пані Оксана Кондрашенко. Ну, наша співпраця, скажімо, з Джебежем, вона не така тривала і довга, як, скажімо, в інших організацій установ, але ми з свого боку надзвичайно часто присилали групу дітей. От колись ми були, скажімо, співорганізаторами, які проводяться нашим обласним інститутом для дипломної практики, зокрема олімпіад по історії. І, звичайно, ми проводимо, така в нас є велика всеукраїнська експедиція, яка проводиться всеукраїнський етап, також наш обласний етап, який називається «Моя батьківщина Україна». Зокрема, там є сторінки історії, і в цьому році цей етап, звичайно, багато робіт прийшло до нас, і саме тому джебжську фортецю. Тому я щиро хотіла вам подякувати за те, що ви робите, відкриваєте. Були надзвичайно цікаві екскурсії дітей, тому що наші діти з різних шкіл міста собі приїжджають і відповідно дають свої враження. Дуже цікаво. Дякуємо від імені центру і нашої дирекції за те, що ви робите, творите таку історію і надаєте можливість дітям її пізнати не тільки з книжок, а й побачити це все, скажімо, власними очима і трошечки десь, можливо, доторкнутися до цього. Дякуємо. Ми збираємося не тільки проводити екскурсію, а ми проводимо квести. Ось Ігор Валентинович, Віктор Сергійович, наші співробітники. Вони розробили кілька квестів для різних вікових, скажімо, груп дітей. І діти не просто слухають, а вони слухають і знають, що потім йдуть завдання. І вони знайдуть щось дуже цікаве і привезуть з Меджибожа свої, кажуть, здобутки. Добре, дякуємо. І хотіли би дійсно, щоб у нас були частіше такі зустрічі. Ви знаєте, ми завжди раді прийняти. І є в нас про що і спільні проекти робити. Так що вам теж розвитку гарно і завжди чекаємо вас у фортеці. Власне, тему таких тематичних і ігрових екскурсій, квестів ми розвиваємо тут не самі, а разом з нашими колегами, також освітянами. І це фактично таким потужним дизелем цієї справи, таким рушієм є завідуюча Летищівським районним методичним кабінетом Світлана Анатоліївна Кожик. Прошу вас. Дякую за запрошення. Ми рада бути присутньою сьогодні в цьому залі на відкритті вашого туристичного сезону. Дякую за ваш творчий неслов, яким ви живете постійно. Знаю, що минулого року у вас було 28 тисяч туристів. Хочу побажати, щоб у цьому році стало разів 5 більше, тому що знаю, що ви для цього існуєте. І всі ваші зали наповнені енергією добра, енергією історії, енергією творення. І я думаю, що цю красу і всі ці надбання варто побачити багатьом нашим сучасникам нашої гарної України. Освіта і наука, вони і культура між собою дуже пов'язані. І музейна педагогіка розвитку якісної освіти дітей має надзвичайно велике значення. Тому недільна школа, яка працює в стінах цієї фортеці, вона відкриває дітям красу рідного краю, відкриває красу рідної природи, і мені приємно бути викладачем цієї школи. Крім цього, завжди намагається собі привести групи дітей з Летищівського аеропорту «Н-1», які стають учасниками історичних квестів, учасниками майстер-класу з археології. Тому музею процвітання. Бажаю гарних відвідувачів, бажаю вам всіх гараздів, успіхів усіх ваших починаннях. Цей рік вас надзвичайно плідний. Тому я думаю, що туристи до вас прийдуть. Дякую. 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 Дякую.
здається, який стосунок до туризму має релігія і церква? А тим не менше, у нас з нами тут зараз отець Петро, він є настоятелем нашої замкової церкви, церкви Святого Миколая. Це, до речі, пам'ятка, яка також ювіляр цього року, вона визначає 430 років від свого освячення, свого найпершого. І, крім того, отець Петро, він також є, як душпастер, він є організатором, причому серйозним організатором. За ним є багато людей, які є членами територіальної громади, об'єднаної громади. І наші погляди на те, як громада має, тож не тільки небесне, ми думаємо про небесне, а з ногами стоїмо тут, на землі, правда ж, отець Петро? І маємо думати і працювати, не тільки думати, але і працювати, і щось робити, достойно робити. І я запрошую його ще, будь ласка, вам слова. Я сьогодні хочу наголосити на чому. Утворилася наша територіальна громада. 12 сіл входить до громади. Але хочу наголосити на чому. Зрозуміло, що Менчеліч селищна рада є центром. Моя така думка, що таким органом об'єднавчим і територією, яка повинна об'єднати всю громаду, це Менчеліч фортеця. Тому що кроки до цього є вже зроблені. Можна звернути увагу на те, що відбувався монетний замик в Україні. Відбувався навіть не в Хмельницькому десь, а відбувався в Меджидовщі, де були представники православних церков різні, на рівні митрополитів, де була і Римокатолицька церква, і євангелісти, християни, тобто багато різних конфесій. Тут відбуваються різні такі заходи, які поєднують людей. І моя така думка, що фортеця якраз і має стати тим центром Меджибіської територіальної громади, де повинно проходити все. Всі концерти тут, всі з'їзди тут. І це вже є початок, тому що приємно, що Олег Григорович не так, що так закрив ворота, а тут тільки для туристів все ніхто не заходить. Ні, сесія, будь ласка, проводьте в нас. Ще там щось, заходьте до нас. Хай буде Меджибіцький фортець. Я то матері, до Меджибіцької фортеці. Все все тут. Я думаю, це якби таке саме правильне рішення. І саме головне, що адміністрація заповідника сприяє тому. І тому це таке звернення до керівництва нашої громади, що потрібно спрямовувати все сюди, Меджибіцьку фортецю. І це є, напевно, найважливіше, що є на території. І, напевно, цей потік туристів потрібно використовувати якимось чином. Бо це все просто приїхали і поїхали. А, напевно, це все потрібно використовувати якимось чином. Тобто тут повинен бути задіяний і зелений туризм, і багато чого іншого. Я так не говорю про релігію, бо сьогодні вирішив говорити про це, щоб кожен зрозумів, що центр Меджибіцької об'єднаної територіальної громади тут посередині подвір'я. Ну, повинна! Я не маю бачити центр знаходиться посередині. Але одночасно тут завжди раді бачити всіх. Раді, наприклад, виконувати пропозиції всіх і взяти в цьому участь. Раді будь-чому. Наприклад, я коли створювали дитячу школу, то думав, де приміщення взяти. В селищній раді вже за одним столом по двоє, по троє сидять. Коли то раніше зайшов, бачу, ці там, ті на підвіконниках пишуть. Ну, тому що створили, і це воно легше і простіше. Там є все, там тільки навпаки будуть закривати, закриють те і треба забагато. А тут мало, тільки починає розвиватися. Всі на підвіконниках пишуть. Ті ще, ну думаю, я ще зараз прийду до них і скажу, дайте мені приміщення, бо ми не дійну школу починали. А тут якось, от, Божа воля, Олег Григорович приходить, каже, я чув, що не дійну школу хочете. Будь ласка, конференція, проводьте тут заняття
маленькому залі. Майстер-класи будь-які, що там можна щось насвітити чи ще щось інше. Тобто заповідник хоче. Не те, що, що хтось його заставляє, що давайте там робити. Вони з відкритим серцем, душею, з руками всі приймають, обіймають, тільки давайте будемо щось робити. Тому я думаю, що центр тут. Повинен бути центр тут. Так само храм для всіх, нема різниці віросповідання, нема різниці нічого. Будь ласка, всі заходьте, всіх чекаємо, всіх любимо, всіх обіймаємо. Тому я думаю, що з Богом, з Божим благословенням, це все буде гарно, все буде добре. І дійсно, як Олег Григорович каже, ми повинні бути самодостатні, і все у нас буде гарно. Тому що ми не хочемо щось такого особливого, ми просто хочемо робити добро. А коли робиться добро, то якось незамітно воно дійсно робиться. Бо знову вернуся до недільної школи, от зробили, думаю, треба запрошувати, але напевно ніхто не захоче. Це ж безкоштовно. Тут Світлана Анатоліївна каже, а яким чином можна викладати? Кажу, ваше бажання, благословіння наше. І, будь ласка, просимо. І я коли знав, що не тільки з Летичева, ще далі, як за Летичева, треба їхати просто так, щоб взяти вихідний день, дітям розказати, зробити презентацію, підготуватися, якийсь майстер-клас по компасу, орієнтуватися і так далі. Тобто це все робиться. Якщо щось робити, воно робиться. Тому я всіх закликаю, що давайте будемо спільно робити. Тому що спільно можна дуже багато чого зробити. Якщо кожен окремо, дуже важко. А з допомогою таких друзів фортеці, бо я себе відкидаю від фортеці, ми разом. Я як працівник фортеці. Волонтер. З допомогою друзів фортеці, громади, це є і викладачі, і ті люди, які на конференції приїжджають, це є і депутати, представники партії. Якщо разом зробимо дуже багато, з Божим благословенням, з Божою допомогою і щирим серцем, все буде добре. Всім дякую за увагу і вітаю вас. Дякую, отче. Дякую. І не віриться, що ті зерна добра, які дійсно ми сіємо в душі наших маленьких членів громади, вони проростуть і віддадуться і патріотизмом, віддадуться добром, гуманізмом. І я думаю, що сьогодні, мабуть, що це навіть якось і непомітно, але ця фортеця, ці зерна добра, цей храм дітям запам'ятається на все життя, і вони його пронесуть. І я думаю, будуть гідні отої славної історії нашої фортеці, нашої громади і нашої батьківщини. Добре, прошу. Друзі, я ще хочу анонсувати, що якщо буде все буде небесам угодно, то за короткий час вже на відкритті виставки іконопису, яка буде після круглого столу, до нас приєднається ще митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський, владика Антоній. Він вже буде тоді на відкритті виставки. Найголовніше, що сьогодні у нас в круглому столі беруть участь безпосередньо представники територіальної громади, активісти, ті люди, які не байдуже, як буде далі розвиватися Меджидіж, і які хочуть змінити той стан, який є зараз, і хочуть розвинути Меджидіж, щоб дійсно він підтвердив статус містечка, зробити містечко туристичним. Зараз коротко для вітання я запрошу Петра Петровича Шуляка, отамана Меджидівського козацького курення імені Івана Богуна, так? Максима Кривоноса. Богун це більше до Вінниці, не чаю нас. Вітаю всіх на цьому святі. І сьогодні мені дуже приємно. Приємно те, що ми з Олегом Григоровичем вже співпрацюємо не один рік. Це в нашому розумінні не є якісь директори музею, це комендант нашої фортеці, з яким завжди спільну мову можна знайти.
провести любі заходи. Ми не одні заходи вже тут проводили, правда, останнім часом трошки та ситуація, що в країні трошки вибила з колії. Але я думаю, ми це все відновимо, бо є бажання дітей займатися те, що ми робили. Я думаю, ми відновимо ті різні змагання, які ми проводили на базі фортеці. Це і Лицарська вежа, це і багато інших змагань, які ми проводили. І для цього у нас все є необхідне, але і бажання є, але то, що кажу, що трошки часу не вистачало. Сьогодні мені кажеться, що звідти з небес дуже за нами спостерігає і радується Ігор Майстеров. Це якраз його мрія така була. Відродження. Це такий місцевий міщанин, один з засновників цього руху міщанського меджі Божинового, який був тоді. Але, на жаль, його сьогодні немає з нами. І я думаю, що ті ідеї, які були його, вони втілюються сьогодні. Олег Григорович завжди підтримує всі новинки, які можна сюди втілити в фортецю. І я думаю, що фортеця буде процвітати і будуть її знати і за кордоном, і все більше і більше. Дякую. Стараємося допомагати у всіх проєктах, і дуже приємно, що ваша організація займається дітьми, займається і історичним, як кажуть, і розвитком, і фізичним розвитком, і патріотичним розвитком. І ще раз хочу подякувати, що наша фортеця завжди рада вас приймати для всіх заходів, і ми будемо вас підтримувати завжди, поки, ну, поки ми тут є. Добре, дякую, прошу. Зараз я хочу представити безпосередньо тих людей, які наділені громадою повноваженнями у втіленні тих і завдань розвитку, і, зокрема, туристичного розвитку. У селищній раді створений відділ, він зараз називається «Освіти, молоді, спорту, культури та туризму». Відділ невеликий за своїм особистим особовим складом, але відділ дійсно активний. І найголовніше, що зараз практично вже робиться, це відділом ініційовано створення стратегії туристичного розвитку Меджиківської громади на 2016-2025 роки. І я запрошую Олену Миколаївну Королі, і вже вона, власне кажучи, і після привітання поверне, напевно, що розмову більше до такого ділового спілкування, тому що ми попросили вас кілька слів про ваше бачення. Вітаю всіх учасників нашого зібрання. Дуже приємно. Відділ новий, молодий, ми тільки створилися, але дякуючи нашим колегам з музею, ми почали досить плідну роботу. Ми дуже горді, скажімо, тим, що нам просто повезло, що в нас на території нашої громади є такий потужний заповідник, з яким ми гарно співпрацюємо. Дякуємо всім працівникам, що вони зберігають нашу історію, нашу культуру, нашу самобутність. Це дуже важливо, бо якщо ми це втратимо, то ні про яку Україну, ні про яку незалежність ми говорити не зможемо. І для нас це така, скажімо, велика честь. Ми всі горді тим, що це є, і ми знаємо, що наша громада скористається таким шансом, і наша громада дійсно буде самодостатньою, і ми дійсно будемо. Ми будемо достойні того, що ми достойні в цьому житті досягти. Наше бачення, можливо, це ми вже після обговорення, чи я можу... Це вже обговорення? Це вже обговорення. Я просто вибачаюся, в нас тут є ще багато гостей, починаючи від наших колег, дійсно, директор нашого інтернату Сергій Васильович, є Кирилюк. Кирилюк, так, є Андрій Васильович Дмитренко, наш друг, який допомагає в усьому і підтримує нас, і людина, яка теж дбає за Меджибір, бо сама родом з Меджибира, з міщан таких, крепких міщан казіновитих. Я думаю, що на наступний раз все ж таки він нас запросить до себе в кафе, яке він відкриє, і буде одним із туристичних центрів нашого містечка, дійсно.
не знаю, що кого не назвав, вибачаюся, але давайте вже перейдемо до робочої такої дійсно ситуації, бо час іде, а треба вже, як кажуть, економити час, бо нас його обмежено. Наш шанс розвиток туризму на території нашої громади. І якщо ми не скористаємося цим шансом, то нам буде дуже важко підняти громаду на належний рівень. Тому саме зараз буквально всі колеги всі працювали. На усіх рівнях нашу громаду і саме по розвитку туризму. Я думаю, що всі наші колеги мої, нашого відділу і спеціалічні зараз всі, це є основним нашим завданням, це створення стратегії розвитку нашої громади. Ми цю роботу вже розпочали, вона досить так плідно розпочалася. Дякуючи Олегу Григоровичу, він наш консультант, він наш наставник, скажуть, він нас надихає на таку плідну працю, так, потужну. Я думаю, що це принесе собі результати. Ми це зробимо. Ми обов'язково це зробимо. Ну, ми всі розуміємо, щоб нам це принесло якісь результати, всі це прекрасно розуміють, що в нас має бути дійсно створений туризм. Не просто до нас мають екскурсанти приїжджати в фортецю, ми маємо вийти за межі фортеці, за межі, можливо, навіть і Меджигожа, і тільки в тому випадку ми зможемо створити таку от потужну галузь туристичну. Саме перше, на чому ми маємо зараз, я думаю, зосередитися, це ми... Я думаю, мене доповнить Ніна Петрівна, тому що вона є заступником голови, вона знає, більш працює по цій роботі. Ми, як відділ, маємо тільки таку трошки обмеженість. Добре, Ніна Петрівна, прошу, бо ми дійсно починали спочатку за Миколаївна, потім вже ми не тільки з вами на папері почали, ми і своїми ногами обійшли самі цікаві місця, самі стратегічні місця, і я думаю, що за цей час на вас віддалося якесь бачення того, як ми можемо розвивати нашу громаду саме в туристичному напрямку. Перш за все, хочу привітати всіх присутніх і з початком туристичного сезону. Я думаю, що надалі наша туристична перлина Меджиря буде не тільки туристичною перлиною Поділля України, а думаю, що в далекому майбутньому до нас будуть приїжджати туристи із зарубіжжя, думаю, із країн європейських, але теж будуть туристи. Тому що стратегія розвитку, я вже казала Олена Миколаївна, це є однією із важливих складових стратегії розвитку нашої громади. Ми плануємо створити все необхідне для того, щоб залучити сюди потік, щоб збільшився потік туристів. Я дуже добре, що в нас є такий генератор ідей, Олег Григорович, це не якісь там улесні слова. Я недавно з ним познайомилась, і він заражає цією енергією, своїм патріотизмом всіх нас. Тому що дійсно він боліває за Меджигож, за те, щоб відродити йому славу, нашому славному житті, який він був колись. Я думаю, наша співпраця буде досить плідною із працівниками державного нашого історико-культурного заповідника і принесе свої результати. Ну, що найперше, що ми плануємо зробити, Меджибіська селищна рада, це покращити інфраструктуру нашого міста. Ви всі бачите, що потребує, правда, покращення, зміни всього. Саме перше – це облаштувати дві парковки – верхню біля музичної школи і нижню парковку. Ось коли виходила робоча група, ми обійшли, подивилися, є вже плани, є вже намітили, як це будемо робити. І думаю, що недалеко майбутньому це буде. Нижня буде ось під'їзду фортеці, сторони ось річки. Там планується створити і площадку для парковки та автомобілів, і звісно, комунальний туалет. Це дуже необхідно. Далі провести ремонт дорог і тротуарів в Меджигожі. Тротуари вкрай відсутні, можна сказати, в стані, то люди
не досить в належному вигляді. Далі потрібно облаштувати торгові такі місця чи лотки для підприємців-продавців. Ось сьогодні ви підходились і бачите, продають там вироби наші місцеві там у місці фотографи. І немає місця їм де їх продавати. Це перше, що потрібно теж зробити. Далі залучити підприємців для відкриття біля фортеці закладу громадського харчування, можна загально назвати. Тому що приїжджають туристи купити кави, чаю і там щось перекусити, поблизу немає де. Плануємо залучати до цього підприємців. Встановити показники на трьох мовах. Хоча б поки що в центральній частині, і там на під'їзді до Трибухівки, і що бачили, що у нас розвивається туризм, клієнтів і все забезпечує містечко. Плануємо надавати рекомендації для здійснення діяльності по розвитку зеленого туризму жителям нашої територіальної громади. Так ми багато про це говоримо, але чомусь ніхто не хоче цього почати. А в нас є для цього певний потенціал. Є багато будиночків, які можна використати, які можуть власники їх надати. Якщо це будиночки ще такі десь середини минулого століття побудовані, що там все природні матеріали, глиняні. Я думаю, що є зараз багато бажаючих людей, які б хотіли приїхати, пожити в якихось будиночках там пару днів, відпочити, може, від міської метушні. У нас є ось громада, ви знаєте, складається з 12 сіл. Є досить багато таких сіл, які мають гарні краєвиди, які мають дуже чудову природу. І ось, як казала Олена Миколаївна, турист повинен вийти не бути не тільки між, а вийти і за межі вже. Далі плануємо облаштувати територію під ринок. Треба Меджигоже повернути, як раніше показали, базар. Торгову славу. Торгову славу. Просто занепала ця торгова слава Меджигоже. Треба повернути. І ось є в цьому напевні напрацювання. І дуже важливо є також залучати інвесторів до розвитку готельно-ресторанного бізнесу. Тому що туристам потрібно зупинятися. Потрібно мати місце, де перекусити і відпочити. Ось такі плани, тому що перші плани для розвитку туризму нашої країни. І я думаю, що начальник наступи сказати, що змогою цих. Добре, ну давайте вас Івана Бабалюшко вже розкажуть їхні заступки. Заступник голови по фінансовим питанням людина, яка знає і направляє той, знаєте, кров, куди треба терміново щось вирікувати, і це фінанси у нас дійсно є кров. Прошу. Я вітаю всім присутніх і перегостив побажання, які сьогодні вже прозвучали. Ми з вами знаходимося в історичному місці, і практично вже з тих часів у нас вийшло таке висловлення. Не говори красиво, говори по суті. Так от, по суті, я відповідаю в об'єднаній громаді за бюджет об'єднаної громади. Буквально це слово переводиться як торба, аманес. Є інше визначення цього терміну. Це план формування і використання коштів. В даному випадку об'єднаної громади. Значить, сьогодні відкривається туристичний сезон і він має безпосереднє відношення до надходження бюджету. Тому що основним джерелом класом надходження бюджету громади є місцеві податки і збори. На сьогоднішній день чинним законодавством визначено два місцеві податки і два місцеві збори. Щодо податків, тут я хотів наголосити саме на місцевий збір, який це збір за туристичний збір і збір за паркування автотранспорту. Я сьогодні почитав у буклеті, що в прошлому році залучено понад 30 тисяч відвідувачів до жилищних фортеців. Навіть не треба бути великим математиком, щоб порахувати, що якщо навіть в одній гривні туристи принесли до бюджету, громади до цього 30 тисяч гривень. На сьогодні, але сьогодні навіть не хочемо знати цю цифру, вона дуже далека від цієї суми.
за паркування автотранспорту. Сьогодні вже говорилось про те, що планується відкриття парковок, і нам потрібно залучати ці кошти. А куди їх вже використати, це є депутати, які депутати, ці кошти будуть розподілятися в першу чергу на відновлення інфраструктури і діяльність громади. Тому що я, наприклад, родився ще в Межирівському районі. Може, хто помнить, був такий район, який був на сьогоднішній день. Ті приміщення і та інфраструктура, яка колись була, вона вже потребує відновлення. Для цього до бюджету має надійти державна субвенція в розмірі 8,3 мільйона гривень саме на відновлення інфраструктури громади. Сюди ж ми плануємо залучити і кошти регіонального фонду розвитку. І ото, що сьогодні говорилося про стратегію, це співпраця із іншими містами, із іншими країнами і фондами. І як буде у нас стратегія розвитку, тоді ми будемо бачити, куди ми маємо йти і на що ці кошти потрібні. Я ще раз всіх питаю і сьогоднішнє зібрання, бажаю успіхів і цього найкраще. Дякую. Отримувати виверену відповідь, куди ці фінанси потрібно спрямовані. Дійсно, здається, так, розвиток туризму, що мають дороги, вроді би, до туризму. А вони дуже мають бути. Якщо ми сьогодні дійсно будемо мати гарну дорогу, то туристи підуть далі не тільки біля фортеці, де гарна дорога, дякуючи Ющенку, коли відкривав музей пам'яті жертв Володимира, зробили цю дорогу. То туристи, які їдуть, вроді би дорога гарна, але чуть далі тільки приїхати і зразу вже інша ситуація. Добре, можливо, пані Юлія нам ще розкаже, як член делегації в проєкті канадсько-польському українському проєкті розвитку демократії і українських громадян свої враження і ті ідеї, які вона вже передасть звідти, бо у нас дуже активна була така співпраця з нашими колегами і дуже багато вже з самого першого початку вже ідеї везли. Прошу. На турист, то ми повинні бачити, що туди, де є розвинута промисловість, ну, небезпечна, з якимись відходами і тому подібним, людина не поїде. І тому ми повинні думати, що ось ті села, які знаходяться від нас, далеко від траси, де вони в Волосівці 18 кілометрів, наприклад, так, Шрубків там 6 кілометрів, вони повинні стати нашим тилом, який буде кувати ось цю перемогу нашу на туристичному фронті.
І це має бути і агросемі, це має бути і ековиробництво сільськогосподарського, ековиробництво, щоб ці продукти ми знали, що вони дійсно екологічно чисті. Ми повинні знати, що в цих селах людям нададуть можливість побачити, як доїть молоко, руками доїть, як курка може знести яйце, звідки воно береться, взагалі то яйце. Можу побачити, як виглядає коза не тільки в зоопарку, а й самому десь вивезти її на якийсь вибій, подивитися, як вона там тими рогами за тобою біжить і потім десь тікати. Це теж екстрім якийсь, да, екстрім-туризм. І ми повинні чітко знати наші можливості, скільки ми можемо забезпечити, наприклад, екологічної продукції, виробленої в наших господарствах, для тих, наприклад, для проведення на базі заповідника, проведення фестивалю подільської кухні. Ми зараз ведемо перемову про те, щоб разом з вінничанами, з хмельничанами, тими людьми, які займаються ресторанним бізнесом, харчуванням, зробити тут, представити подільську кухню. Але не тільки подільську, запросити і галицьку кухню, запросити одеську кухню, київських наших колег запросити, але показати, що в нас є цікаве, чим ми відрізняємося від іншого і наскільки воно смачніше від чогось іншого. І таких речей повинно бути багато, і через те ми повинні мати свій ресурс. Наприклад, розвиток садівництва. Колись Довжок, який знаходиться біля межі, може тягнеться аж до Ярославки, це було все садівництво. Звідти везли селки, їх сушили, відправляли на далекий схід, і люди заробляли гроші на машини в радянський час на таких торгівлях. Або зараз є попит на наші горіхи, на наш мед. Так? Але мед потрібен, щоб він відповідав стандартам. Щоб ті горіхи були певних сортів, мали біленьку серединку і були на тих ґрунтах, де не тоннами висипали селітру чи якийсь азот, а ті ґрунти, які є природні, зберегли свою структуру. І ось ці зараз дійсно наша команда працює над таким аналізом, глибоким аналізом, що ми можемо зробити, що ми можемо дати на фронт, що наш тил може нам забезпечити, щоб ми збільшували цей потік туристів і використовували річка. Так? Ну, от що на річці можна заробити? Ми вже говорили. 5 човнів невеликих, ну де коштувати, ну хай 2000-1500. І кожен день наші туристи будуть йти сідати на цьому човні, плавати, дивитися, як росте ватаття. Тут жовте ватаття, тут біле ватаття, там хтось побачить жабу, там хтось побачить цапнику. І це вже людям буде якийсь розвиток. А за це все на це буде там 50 гривень за годину, наприклад. І це кожен день буде поповнення казни нашої громади. І я вже навіть зараз зачитаю вона ще такі свої ці пропозиції до нашого стратегії розвитку туризму об'єднаної територіальної громади на 2016-2025 роки. Ну, представити туристичну стратегію на інвестиційному форуму Нежиківської територіальної об'єднаної громади, який ми плануємо провести в липні місяці. Там ми будемо надавати нашим інвесторам пропозиції, що ми можемо дати їм і нашу співпрацю, чому ми будемо їм сприяти для того, щоб наша громада розвивалася і поповнювався її бюджет. Далі. Підготувати заявку та стати членом асоціації міст «Шлях Гедиміновичів». Це шлях, про який говорив від Литви через Білорусію, Польщу і через нашу Хмельницьку, Чернівецьку, Тернопільській області, де проходити. Розробити туристичну схему маршрутів по об'єднаній територіальній громаді. Не тільки по Медвежинах, а і до Головчинець, так, і до Волосинець, знайти там якісь цікаві речі для відпочинку, для того, чого в нас немає тут. Можливо, і кар'єр навіть показати, як виглядають наші кар'єри, організовано групою. Бо ж самому цікаво заходиш, що там така глибина, що ті здоровезні мази і всі інші, такі, як спішечні там коробочки, ви там бовсають внизу. Наступне. Провести маркування території містечка і навколишніх сіл, ми говорили. Провести позначення історичної забудови. У нас є будинки кінця 19-го, початку 20-го століття, які вже є пам'ятками. Там потрібно бути отакі дошки, що цей будинок збудований в такому-то стилі, в таких-то роках. Далі. Підбудувати та надрукувати турпутівники, буклети, альбоми, встановити на трасі вказівники, білборди та іншу інформаційну промоцію, щоб люди, заїжджаючи на територію нашої громади, бачили, що це територіальна громада. Ми зробимо там схему наших населених пунктів, хто входить в територіальну громаду. Ми там придумаємо їм навіть
герб нашої територіальної громади, десь там сьогодні вночі малював. Ось такий герб, да, в центрі герб Меджибожа, а по цьому по кругу 12 лілій. 12 лілій наших місцевих лілій – це кожне наше село. Вони об'єднані ось такий круг, чимось нагадує європейський круг, да, та Євросоюзу. Ну, можливо, вони прийшли. Годинники, 12 їх, сувенірні годинники можна допускати. Так, можна і годинники робити. Ось такі вже моменти, які будуть зразу показувати, що тут територіальна громада об'єднана, і вона дбає про себе і запрошує всіх відвідати найкращі місця. Приймати участь у туристичних ярмарках, розробити програму міст-побратимів, про що ми вже сьогодні говорили, організувати фестиваль самоврядування міст Мокритурського права від регіонального до міжнародного. Створити на території містечка музей самоврядування. У нас фактично в Кам'янці щось є один така кімната самоврядування, а це ж цілий музей, це історія, європейська історія, і де, яке право, юридичне право було і в Меджибожі, і в багатьох містечках нашого. Цього музею такого нема, і ми на території можемо зробити комунальний музей, куди теж будуть складатися і де будуть зароблятися гроші. Потім розробити програму розвитку агротуризму та агросер. Розробити програму співпраці з хасидами. Теж питання, яке ви знаєте, болюче. Сьогодні пан Роман, юрист, який бореться там, захитрює всякі ці моменти, коли зараз ми маємо монополіста на паломництво межі. Так не може бути. Повинна бути конкуренція, повинна бути здорова конкуренція. І повинна це паломництво бути не тільки для когось, як кажуть, обраних. А люди мають право доступу до пам'ятки національного значення, української пам'ятки. І сьогодні ми теж будемо розробляти усю програму для того, щоб співпраця була, як кажуть, на юридичних тільки відносинах, партнерських відносинах, але щоб і в цій справі було конкурентне середовище, щоб готелі приймали не тільки хасидів, а приймали всіх бажаючих приїхати до Меджибожа. Розробити програму розвитку велотуризму, човникового туризму та інших, там і кіного туризму на перспективу, то це те, що не вимагає великих коштів, але дасть можливість теж кожен день заробляти нашу громаді. Розробити програму розвитку волонтерства на території громади. Сьогодні з нас заповідник є центром, куди їдуть з усього світу волонтери. Вони тут працюють, живуть, допомагають. Але мені хотілося, щоб це волонтерство було не тільки отаке історичне, археологічне, а щоб це було надання допомоги тим людям, які потребують цієї допомоги, в тому числі і незахищеним верстам, і інвалідам. І ці програми, я думаю, будемо робити, надавати можливість людям, які хочуть прийняти в цьому участь, можливості реалізувати себе і, зрозуміло, мати участь допомогти нашій громаді. Так, розробити план паркування та харчування туристів, говорили про це. Спільний випуск друкованого органу. Так, на жаль, на сьогоднішній день селищна рада не має права випускати свою газету, а їй потрібно, щоб до кожного села, до кожного двору донести те, що відбувається в нас. І ось ми наш Меджибіський вісник, який ми випускаємо, хочемо зробити спільно з громадою, і будемо робити такий тираж, щоб кожен двір, де живуть люди, отримали цю газету. Розробити герб та колумбу громади. Бачите, я вже там це навіть треба. Бо Меджибіж має свій герб, має свою колумбу, яке затверджено, а ось громада немає. А це символ, це те, що теж буде об'єднувати. Ми говорили сьогодні про базар, так? Але це базар вже на сьогоднішній день, це буде кілька базарів. Це буде базар саме звичайний, де буде сидуха, сидіти і продавати щось. І це буде логістичний центр на нашій праці. Це буде величезний центр, де ті, хто привозять продукцію з Півдня, правда, не все зробили? Ті, хто привозять продукцію з Півдня, могли тут ставити машини, фури свої, привозити кавуни, привозити цибулю, привозити перець, а наші всі привозити сюди картоплю, привозити капусту, можливо, ще щось, і обмінювати, і торгувати ось тут таким оптовими партіями. Сьогодні є можливість тут же в нас зробити біля Америки, як кажемо, де, зробити, можливо, і м'ясний павільйон. Знаємо, що ця траса, це за день приїжджають тисячі машин, а це десятки тисяч людей. І кожен зупиниться щось купити, бо вони будуть знати, що тут продукція свіжа, що вона вирощена в екологічно чистому місті.
Я думаю, ось такий базарчик. І тут маленький базарчик і величезний базар, логістичний центр, який буде створено в нас саме на трасі. Він навіть передбачений тою реконструкцією цієї дороги, там виділяється промислова зона, мається ставати не для виробництва там якихось навіть акумуляторів, наприклад, а саме для таких логістичних завдань, для розв'язки і торгових компаній. Це тільки малесенька частина ось тут напрацювань, які ми буквально за два тижні, навіть за менше, вже разом з нашим керівництвом громади ми розробили. Вони будуть збільшуватися, тому що ми не говорили про розвиток сувенірної продукції, про розвиток ремесла. Сьогодні єдина людина, яка працює, наприклад, на розвиток сувенірної продукції, це Олег Павлович, який тут у нас є. Але ж нас є багато людей, які вміють працювати і з деревом, вміють працювати і з металом, і робили для касирів якісь пляшки там всякі ці обробляли, зробили з виглядами Джигода, з виглядами того логіна Бешта і тому подібне. Це все потрібно розробляти і вчити дітей. Саме головне вчити дітей, щоб не ця традиція не перервалася так, як сталося з Ігорем Стрілком, про якого ми сьогодні говорили, про якого ми згадуємо. Він сам був майстром по тій соломці, її вчив дітей. Але так, як його не стало, ніхто не зміг продовжити це навчання, і на сьогодні ми не маємо можливості. Сьогодні під час занять надійної школи ми привозимо гончарів, які показують, і наші діти в собі зробили перші в житті свої свищики, які гончар випали, і кожен має тепер свій особистий свищик. Ірина Ярославовна, наша співробітниця, навчила дітей виготовляти прикраси там на ялинку з соленого тіста. Теж цікаво. Тут сидить, вже не сидить, Тетяна Фоміна, художники наші, які зробили ось цю виставку. І на правневі свята, на дні музеїв, вони приїдуть із дітьми проводити майстер-класи. І кожна дитина намалює свою першу картину в житті, притом намалює її олією, намалює фарбами, справжніми фарбами, і буде мати на все життя ось таку свою. І так далі ми працюємо і надіємося, що... Володимир там є. І ми надіємося, що до нас будуть приїжджати ще багато майстрів, які будуть наших дітей вчити. І ось цих зерен, так, зрозуміло, не всі стануть з них великими людьми, не всі стануть художниками, не всі стануть скульпторами, керамістами. Але от те, що вони навчаться, я думаю, дасть можливість їм реалізувати себе в своєму житті. Ну, я багато нафантазував, я завжди згадую, як 7 років назад, в лютому місяці, я тут проводив перше засідання і розказував, коли тільки став директором, розказував бачення розвитку заповідника. І я розказував, ми будемо проводити міжнародні конференції, ми будемо проводити археологічні дослідження, нас тут буде волонтерський рух, нас тут буде змінюватися сюди. А на мене всі так сиділи, холодно було. Остапа Бендера понісло і мені приділося, і я завжди це згадую. Можливо, і сьогодні я чимось нагадую того Остапа Бендера, який розказував про перспективи. Але якщо ми не будемо мріяти, якщо ми не будемо ставити перед собою великі цілі, ми нічого в цьому житті не зробимо. У нас сьогодні є шанс, коли кинули громади на самовиживання. Якщо ми виживемо, якщо ми збудуємо свій корабль, якщо ми поставимо на нього вітрила, ми попливемо вперед. Якщо ні, ми будемо там в тому болоті кортатися, жалітися, що немає грошей, немає ресурсів, цього іншого. Ну і своє бачення ближче до світу, ближче до відвідувача розкаже наступний директора Ігор Валентинович Западенко. Але перед тим я хочу запросити ще до слова проректора Хмельницького кооперативного торгового економічного інституту Вікторію Сергіївну Цепленко. Шановний Олеже Любович, шановне товариство, нам надзвичайно сьогодні приємно перебувати тому що нас вже пов'язує дуже давні історії. Перша науково-практична конференція, яка відбувалася в нашому Хмельницькому кооперативному торгово-економічному інституті, вона творчу частину мала саме в Меджибуші. І саме тоді була така перша спроба літературно-музичної імпрези у вашій Литовській вежі. Але сьогодні наша співпраця виходить на інший рівень, тому що ті імпрези, які будуть сьогодні, вони мають підґрунтя, дуже серйозні наукові дослідження, і це
реальні історії реальних людей. Я ж маю честь презентувати вам сьогодні видання, український стрій, дуже гарно, таке енциклопедичне дійдуть до вашої етнографічної зали, тому що декілька тижнів тому відбувалася дуже серйозна конференція, науковий форум «Меджидуші», який був присвячений 45 і 25 вашому річчю. І надзвичайно приємно було бачити тут найвідоміших музейників України із найпрогресивнішими ідеями. З вашого дозволу хочу вам зачитати таку чисту адресу від нашого ректора Людмили Миколаївни Коваль. Шановний Олеже Григоровичу, шановні співробітники Державного історико-культурного заповідника Меджидуші. Є на світі місця, наділені магічною здатністю огортати аурою краси, шляхетності, натхнення усіх, хто сюди потрапляє. Тут панує атмосфера довіри та дружби, незбагнених таємниць та яскравих історичних відкриттів. Тут часто присвоюється, наче зупиняється. Тут могутність тисячолітньої твердині відтінена красою квіточої вишні так само, як дзвін мечів мужніх лицарів, красою шляхетної пани, що надихає їх на подвиг. Це все то Меджидуші, місце, де перекрещуються культури і народи, торгові шляхи і сурми військових походів, реальність і легенди, цивілізаційні виклики і цінності різних епох. Це все Меджидуші, бо його величне серце, могутня фортеця, звана так романтично білим лебедем, береже таємниці старовини і б'ється у ритмі життя нашої епохи завдяки вам, натхненним подвижникам музейництва. Ви скасовуєте у суспільній свідомості стереотипну думку про утилітарну функцію музею як зібрання цінностей та артефактів. Завдяки таким харизматичним лідерам, як ви, українські музеї перетворюються на осередки культурного поступу, зміни світогляду усіх, хто сюди потрапляє, місце серйозних наукових студій та форумів, а також підприємницьких ініціатив та розвитку громад. Щиро радіємо вашим успіхам. Сподіваємось, що презентоване видання допоможе вам здійсненні нових відкриттів у дослідженнях традиційних українських строїв, одного з яскравих виразів нашої національної ідентичності. З повагою від науково-педагогічного колективу та студентства Хмельницького кооперативного торгово-економічного інституту Людмила Миколаївна Коваль. Дякую, пані Євгенія. Дякую, дійсно, на співпрацю. Вже хочу дозволу від автора цього гарного привітання, щоб це було десь у нас розміщено чи в нашій збірці наших наукових питань, чи, можливо, в рекламному буклеті. Дякую. Гарну прем'єру. Дякую за такі гарні подарунки. Так. Справи, кажіть, не просто так. Так, з вашого дозволу. Друзі, ми історики і краєзнавці, і музейники вміємо бути і ліриками, і вміємо бути прагматиками. І я хочу продовжити зараз саме тому ключі, який задав нашій розмові наш шановний заступник селищного голови з, як правильно називається, фінансово-економічної діяльності. Я це надалі бачу. Отже, найперше, я хочу для того, щоб мотивувати нас всіх на подальший розвиток саме туристичної сфери, туристичної галузі у Меджидуші, наголосити на тому, що Меджидуш – це Клондайк, це золота жила. Але навіть так, це і сама фортеця, і сам той історичний комплекс, який склався впродовж майже тисячоліття вже. Але сьогоднішня золота жила Меджидуша – це 28 тисяч відвідувачів Меджидівської фортеці, які тут побували минулого року, плюс кілька тисяч делегацій, волонтерів і так далі, тому подібне. Я навіть не кажу про той потік релігійних туристів, паломників, хасидів. Саме золота жила – це є ось ці практично 30 тисяч людей. Коли ми готувалися до цього круглого столу, я спілкувався із активістами місцевої ще не об'єднаної громади селища Гриць. Ви знаєте, таке селище,
велике. І у них там зараз стоїть два питання. Перше питання – це об'єднання територіальної громади. Це той шлях, який Межирівська громада вже пройшла успішно до лайки в числі перших. І наступне – це як їм так. Вони зелений туризм розвивають вже років 15 десь там. Але загалом я ситуацію опишу, ми в Межирівці, дозвольте мені єврейський анекдот. Це радянські часи, з Москви в Биробиджан приходить телеграма «Создати єврейський колхоз». Через півгодини приходить телеграма відповідь «Колхоз создан, присилайте колхоз». Ну, власне кажучи, така ситуація є в Грицині. Колхоз вони створюють, а колгоспники, тобто ті туристи, які як і куди залучити. Меджиріж наразі це вже має завдяки державному історико-культурному заповіднику. 2014 рік, рік тривоги, рік початку війни. Ніхто не знав, що буде і як. Люди не знали, чи їхати кудись, чи щось робити. Було всього-навсього, це ми кажемо так, всього-навсього 18,2 тисячі відвідувачів у нас у заповіднику. Минулий рік, 2015, це рік відкриття українцями України, тих пам'яток, які є поряд з нами, ті, які ми самі не знаємо. Це рік розвитку сімейного туризму, можна сказати, дружнього туризму. 27,9, 28 тисяч, плюс доплюсуйте волонтерські, волонтери, волонтерський рух, делегації і так далі. На 9, практично на 10 тисяч у нас збільшилася кількість туристів. Тобто це ті люди, які не просто приїхали до фортеці, до заповідника, це люди, які побували у Меджибужі. Кількість екскурсій, які ми провели, також збільшилася. 2014 рік – 668, минулий рік – це 854, в 1-3 рази. Чому менше збільшилася кількість екскурсій? Це говорить про те, що зросла кількість людей, які просто приїжджають до Межигорода. Сіли, поїхали, не всі вони замовляють екскурсії. Це в автомобіль, скільки є друзів, стільки приїхало, сім'я сіла, приїхала. Це означає, що це той потенціал, це ті люди, яким треба дати щось, помимо того, що вони отримують у фортеці. Але я хочу наголосити, ми трошки помиляємося, коли ми називаємо їх всіх туристами. Це екскурсанти. Турист – це та людина, яка приїхала в якесь місце і яка щонайменше там переночувала до наступного дня. Ми ж маємо справу, що зараз найбільше з екскурсантами. Причому це екскурсії навіть не вихідного дня. Дуже багато це транзитні екскурсії кількох годин. І нам треба зробити все, щоб ці люди перетворилися з екскурсантів кількох годин на туристів, щоб вони тут затримувалися. Чому? Тому що це той потік, який елементарно привозить сюди гроші. Якщо він проїжджає транзитом тут, то він залишає якусь дещицю і поїхав далі. Якщо ми закріпимо його ще на якихось хоча б кілька годин на день закріпимо, затримаємо у Меджибужі, вже не у самій фортеці, а у самому Меджибужі, люди будуть витрачати це. Чому я кажу прагматично про гроші? Тому що це ресурс, це втілена людська праця. Це той будівельний матеріал, з якого ми будуємо все решту. Що для вашої інформації, яка географія нашого відвідувача? Ну, найперше, це турист український, і тут от стрілочка на цій мапі позначені ті напрямки, якими рухається турист до Меджибужа. Тобто у нас є такі напрямки захід-схід, тобто від Пермоку через Хмельницький на Меджибуж, Одеса через Вінницю. Вінниця багато у нас становить. Нас напевно, що Вінниця, незважаючи на втричі більшу відстань, там більше їдуть, аніж наші хмельницькі туристи. Це напрямок київський, також через Вінницю, Житомир і так далі. Це проаналізовані ті, хто за минулий рік до нас приїжджав. Плюс для нас перспективними є напрямки Польщі, Білорусі і Литви. Що очікує турист для того, щоб затримуватися? Турист має очікування. Тому що є певні вже, як кажуть, стереотипи, очікування від відпочинку, наприклад, туристичних екскурсій. Перше, це знайомство з культурною спадщиною, починаючи від фортеці. Але турист, звичайно, очікує, що він побачить фортецю, десь от Меджирівська фортеця, такою, як вона була на початку ХХ століття.
очікує, наприклад, ось такі замки. Це замок Шенборна Закарпаття. Очікує щось подібне побачити. І коли турист приїжджає вже і каже, і збалований цими особливо закордонними пам'ятками, оце, наприклад, палац Замойських у Коздубці. Це ті Замойські, які володіли Проскуровим свого часу, Плоскировим. Очікують побачити такі інтер'єри, такі палаци, серед них побути, пофотографуватися. Звичайно, для того, щоб цей турист не відчував такого розчарування, коли він приїздить, наприклад, до фортеці одного року, приїздить іншого року, бачить, що там ще якийсь кут там впав, щось таке, ми того не можемо допустити. Тому зараз ми спільно з нашою обласною владою дійсно знайшли ми цей контакт, цю спільну мову, спільну підтримку і починаємо цей шлях вниз фортеці і палацу. Ми його зупинили і ми починаємо поступово відроджувати шлях доверху. Але не все залежить від безпосередньо нас. Звичайно, турист очікує, що він побачить, отримає відпочинок, розваги, забави. Ну, наприклад, той карнавал в Ріо чи венеційські ці катання на цих човнах, гондолах, чи якісь такі фестивальні дискотеки і так далі. Або хоча, от, наприклад, тут на фото це село Залізний порт на Чорному морі. До речі, Залізний порт має статус села. Але там все є, там знову ж таки і пляж, і набережна ввечері, яка підсвічується, і ти не впізнаєш її, і все орієнтовано на те. Люди приїхали відпочивати, люди приїхали витрачати. І щось подібне, все ж таки, ну, звичайно, хочеться більш цивілізованого, але цю стадію ми і в Меджирожі також маємо пройти. Ми маємо до того хоча б розвинутися. Бо туристи, що пропонуємо ми? Історико-культурний заповідник. Пропонуємо так: розваги, забави, відпочинок, фестивалі, фестивальні заходи, розважальні заходи, пізнавальні. Це те, що ви маєте у програмах розданих вам. Ми не будемо зараз зупинятися. Ми це робимо, але це треба підтримувати далі. Туристи очікують комфорту, тобто це інфраструктура, яка має тут має бути. Треба і ресторан мати, треба і готель мати, все, що завгодно. Тобто тут або тут знову ж контраст. Це один із готелів Туреччини, і тут, наприклад, там написано там риба 50 гривня, шашлик 35 гривня, отак от на тому картонці. Але це Залізний порт, знову ж таки, там воно є. І це повинно бути, бо це повинно має свого споживача. Далі, інфраструктура, ярмарки або такі, як у Мюнхені, або такі, як в тому самому Залізному порту, такі щоденно, які от діють, навіть щоденно і щоночно. Але знову ж таки, це те, що нам тут необхідно, бо це затримує тут людей. І це змушує їх витрачатися. Наступне, звичайно, і готелі, і ресторани, і так далі. Знову ж таки, тут ми, наприклад, порівнюємо можливі варіанти. І така цінова ніша, і от така, скажімо, категорія в наметах на території фортеці, це також імеє місце бути. Це має свою нішу тим, хто кохається в тому. І ті люди, які хочуть жити в наметах, вони ніколи не підуть, навіть коли будуть тут готель. Тобто треба надати вибір, треба надати все. Ну і знову ж таки, бар з напоями може бути біля басейну, а бар з напоями може бути такий фестивальний, костюмований і бути під нашими, наприклад, тентами, наметами, навісами, які мають бути і у фортеці, і навколо неї, і тобто на території селищної ради. Ну, звичайно, такі варіанти також, це абсолютно необхідно. Ми житті ж не такий великий, щоб не можна було з будь-якого його кінця, не можна було добігти до цивілізованого платного туалету. Це все тут також. Їх, напевно, може багато не потрібно, але це перспективно, це потрібно, необхідно для Меджирожа. Як для території містечка для туристів, так і десь біля траси. Це все має у нас бути. Що загалом ми можемо запропонувати для туристів у вигляді, у напрямах різного туризму? Це найперше той туризм традиційний, ті екскурсанти, що до нас приїжджають, це історико-краєзнавчий туризм. Далі, подієвий туризм, тобто це фестивалі, різні інші події,
той фестиваль подільської кухні, який має бути, чи історії кохання, програма музики піаніста Людоза Ботвінніка, яка розгортається, наприклад, в замку чи біля замку, чи історії кохання Меджлісської фортеці, прем'єра яких відбувається сьогодні, це також подієвий туризм, тому що є ті люди, які приїхали сьогодні і прийдуть з Меджлісу саме заради цієї вистави, цієї постановки. Археологічний туризм, коли люди приїжджають, щоб взяти участь, спробувати хоч на день, на два, як волонтери у туристичних розкопках. Релігійний туризм – це також туризм. Історико-краєзнавчий – наші експозиції. Так, це ми забезпечуємо і будемо робити реекспозиції, тобто оновлювати, робити їх інтерактивними, мультимедійними. Події – це байкерський фестиваль. До речі, 1-3 травня, з 1-3 травня у нас Великдень, він відзначений і байкерський фестиваль. Фестиваль стародавній Меджидіш, ніч музеї, гарбузова ніч, фестиваль пам'яті Олександра Вагяна і інші. От археологія, люди з Хмельницького, ціла установа періодично наймає автобус, щоб приїхати до нас на вихідні дні і тут позайматися. Але знову ж таки, це я кажу не для того, щоб ми похвалилися ось які ми. Я хочу для того, щоб ви відчули, наскільки різноманітні люди приїздять сюди для до Меджлісу, які є тут, які не повинні бути замкнені у межах фортеці, які мають тут знайти і комфорт, і розвагу, і тим самим забезпечити роботу, працю для місцевих мешканців. Ну, археологи аж до найменших. Бачите, їх тут також не перешкода. Це маленькі археологи, які дали інструменти і які розшукують у відварі археологічному пропущені історичні кістки. Навіть таке. Волонтерство. Волонтери також у нас. Це ви бачите волонтерів без сотників, які навіть затрудняються сказати, скільки загалом у нас побувало волонтерів за минулий рік. Це вже йде на сотні років. Побачити такі речі, як щойно звільнені від земельної забудовки підземні частини Меджлісської фортеці. Це нагода для людей першими побачити, першими пройти після спілорогів у ці місця. Релігійний туризм. Наш маршрут – духовний трикутник побужжя, який включає у себе санктуарій Летичівської Божої Матері, монастир Голочиця, і завершується це у нас тут на території фортеці, наша замкова церква. Плюс ще релігійний туризм, окрема тема про Хасидів, це Олег Григорович її позначив. Тобто, що нам головне? Це ми формулювали для себе свої задачі. Так, реставрація і музифікація об'єктів, вихід до туристів інформаційний, вихід за межі окремих об'єктів, комплексні маршрути. Це вже те, що ми можемо зробити тільки з об'єднаною територіальною громадою. І найголовніше, що перетворить проїжджаючих на приїжджаючих, це коли громада розвине цю інфраструктуру і спонукає людей просто для відпочинку надовше затримуватися тут. Тобто цю тему можна дискутувати, розвивати і розвивати. Але найголовніше, що я хочу знову підкреслити, що ці десятки тисяч людей, які хочемо, не хочемо, а вони вже є у Меджлісі, оце є той Клондайк, якого немає в Гриці, якого немає, ну вже немає в Маки, якого немає багато інших громад, і хотіли б вони це мати. Тобто все, чого ми чекаємо і від самоврядування громади, і від активу громади, це те, що ми спільно могли це реалізувати. Дякую. Дякую. Ми розказували про те, що у нас є програма і екскурсії, квести для маленьких наших, ну і для старших відвідувачів шкільного віку. Хочу сказати, що Ігор Валентинович зараз працює над квестом для працівників нашої селищної та об'єднаної територіальної громади. Воно буде називатися «Знайди гроші під ногами». Так, чи як? «Знайди гроші у Меджлісі». «Знайди гроші у Меджлісі». Ось ми вам проведемо таку цікаву екскурсію, розкажемо про всякі цікавини у Меджлісі. І в певних місцях будуть знаходитися дійсно гроші. Ну, мабуть, це буде цукерки, рушена, 1 гривня.
Так, підтримаємо президента нашого. Я думаю, побачимо, наскільки ви зможете, використовуючи ось нашу історичну спадщину, віднайти ці справжні гроші, ну і використати їх потім для якихось потреб, скажімо так, під час чергування чи прихрещання з дітей. Так, а найголовніше, що має бути цукерки, це ми їх знайдемо як підказки. Але тут, на кожному місці, ми проведемо такий мозговий штурм, як ми реальні гроші можемо на цьому місці для громади і громадою підняти. Добре. Дякую, Ігор Владимирович. Я не надавав всім слово, але в нас обговорення відкрите, і через те запрошую сказати своє бачення розвитку і територіальної громади, і розвитку туризму, і розвитку інфраструктури, і розвитку забезпечення і для того, щоб наші сферні громади стали самодостатніми. Я думаю, що сьогодні ви багато чули, що зроблено, а ще більше, чого ми мріємо зробити, чого ми хочемо досягнути. І якщо є таке бачення, прошу і вашої допомоги, і вашої співучасті до цих наших всіх різних проєктів. Так, прошу. Я би хотіла ще тут відбирати, коли ми говорили про стратегію розвитку ДЗЧ, але там я також почула слово, що ви планували проходили як велику туризм. Так. А потім почитати, що туризм – це не тільки та частина екскурсії, скажімо, це одна з ламок із видів туризму. Але саме наш обласний центр, що місто молоді, займається екскурсією, само собою входить, привозить екскурсантів, але займається спортивним туризмом. Куди входять такі види, як і велотуризм, і водний туризм, і пішохідний туризм, що включає в себе і скалолазіння, і спелотуризм. І ваш об'єкт завжди такий цікавий не тільки в історичному плані, а він і цікавий географічному. Тому що саме ваша географія, рельєф, він може бути таким, скажімо, об'єктом саме пішохідного туризму, де можна проводити змагання. Що ми робимо? Обласні етапи наші з пішохідним туризмом, з велотуризмом. У нас, звичайно, багато гуртків і по всій області у нас працюють по всіх районах керівники гуртків, які займаються саме велотуризмом. І вони є інструкторами. Тобто ми проводимо такі семінари, навчальні практики і готуємо саме інструкторів про вело і про водний туризм. Так ви говорили, що тут у вас є річка, так, Буг саме, і це і сприяє якраз цьому водному туризму, що ці інструктори можуть, скажімо, в майбутньому допомагати вам проводити оці катання, як ви говорили, на човнах. Це вже є і додаткові кошти, і, звичайно, це такий вид маленьких змагань для дітей, які можна організувати. Також ще хочу сказати, що наш центр є організатором проведення обласного етапу такої військово-патріотичної гри, як Сокільдура, такі представники козацтва. От, і саме цим ми займаємося. Ми вже проводили патріотичну. Вже проводили патріотичну, але ваш район є. Так. А ми проводимо обласні, і ми в кожному районі, кожного року, який на території якогось певного району, проводимо ось такий і всеукраїнський, і обласний, коли з'їжджаються всі райони і проводять цей етап. То можливість така ситуація, щоб можна було провести у фортеці. Це, можливо, не дасть таких великих коштів, але діти, які цим займаються, тобто з такою географічною точки зору ваш об'єкт, є таким місцем для проведення таких от разом. Діти потім привезуть сюди батьків, щоб показати, де вони займаються. Щоб дивитися наперед. Тому що вони спілкуються. Команди наші їдуть на всеукраїнські змагання, де є представники різних областей з нашої України. І це також якби така візитка. От ми були в Меджибуші, саме це наше місце, це наше куточок України, нашої області, і ми вже їх розуміємо. Дякую. Ми готові, я ж кажу, до співпраці, до навчання, так що обов'язково спілкуємося. Так. Дякую. Так, прошу. Я стою на мосту Кривий Рогу і бачу перспективу розвитку Меджибуша іменно в розширенні.
в розширенні, не в звуженні до фортеці, а в розширенні. У нас можемо провести море таких пішохідних екскурсій. Наприклад, взяти Святий Володимир, Петрополит Володимир, Печінчик, пішохідний туризм, чудово. Потім древня сніданка київської культури, сюди. Дітям, діти приїжджають, вони сиділи весь час в автобусі. Їм треба вміти порозумітися теж. Також ми повинні бути зацікавлені, щоб витягнути сюди з м'ячем, ну, з фортеці м'ячеві стоїть на м'ячеві, тому що там вже ще торгові магазини, які можуть теж зацікавлені в цьому. І саме сьогодні в цьому нам треба починати. Нам треба зробити, я зробив, стратегію розвитку. Стратегію розвитку. Чуєте? Це ті екскурсії, які маєте ви займатися, бо ми не маємо права далі заповідника ходити в ідеї. А ви можете зробити туристичний центр, який буде проводити ось ці маршрути, про які ми говорили, вплоть до наших найдальших сіл, де будуть якісь цікавості. Ви хочете сюди вкладатися? У нас ще ми пов'язані 4-5 особ, які людей, які входять в книгу найстаральніших українців. Будь ласка, можна кожну хатинку не євреям подавати, а ця хатинка може бути спочити якимось музеєм, наприклад. У нас був Скоропадський. Скоропадський, яка гарна людина, яка гарна людина. Німці приїжджають, бачать портрет, не зразу нічого не бачать, що Скоропадського бачать. У нас, Петрополит Володимир, багато тих людей, які ці хатинки, ми можемо також організувати такі якісь музеї. Але для цього всього, для цієї стратегії, яка я бачу десь через 5-6 років, нам треба зробити стратегію хатинку. Прибрати мусор навколо Мечевужа. Це трудом, коли їдеш від Мечевужа, таке чисте повітря, їдеш до лісу, повно мусор. Понимаєте, для мене Мечевіж – це місто майстрів. Ті люди, які мають іншу робити. Це треба заохочувати, щоб вони робили. І коли їдеш, така чиста, гарна природа, і дивишся по підлогу, а там повно мусор, це треба обов'язково. Це стратегія, перший крок вже перший крок, і є приватний підприємець, який буде утилізувати пластик, який буде утилізувати скло. Це вже найближчим часом працює. Вже працює в наших працівників, такий, який буде займатися. Але зрозуміло, що полігони твердових твердих відходів не повинні бути облаштовані, так що діти не видували і все інше. Я думаю, про це ми говорили на виконкомі, який буквально недавно відбувся. І це на першому місці, це на першому місці зараз, тому що це наша візитка. Це наша візитка, як ви сказали. Так, нам треба ще об'єднатися, знаєте, люди, які фінансово зацікавлені, люди, які помачують, мають якісь ідеї, іменно їх організовувати, щоб ми не займали весь час. Іменно люди, наприклад, я заінтересований, я зацікавлений людина, я фінансово зацікавлений, тому що я даю мені. У мене є свої якісь інтереси. Коли ми збираємося всі разом, коли збираємося на принципах рівноправності, відкритості і доступу, оце ці принципи, які дозволяють розвитку громади. Якщо ми всі збираємося на цих принципах, тоді ми можемо думати про те, що ми можемо виробляти гроші, заробляти гроші, а не чекати, щоб прийти. Дякую, дуже слушне зауваження. І вони вважають те, що ця вулиця від фортеці і до нас. До Бешта, скажімо, повинна бути вулицею майстрів, вулицею ремісників, де якісь невеличкі кафе, де невеличкі майстерні, де роблять, там історична аптека, там роблять якісь форчики, які роблять тільки мечі, вже більше ніде їх немає. Там з дерева Микола Пасяк вирізає оті єврейські ножички для цих форчиків. Там хтось робить, показує, як роблять шкіри, роблять взуття. У нас вже останній майстер практично помер, який робив це взуття. Зараз немає, зараз щоб відродити, це дуже важко. Але люди би приходили і замовляли би собі потім посилкою, щоб їм відсилали це взуття, бо це теж дуже цікаво мати персональне взуття, там вони зараз роблять посилки, зараз з фамілією чи сім'ям. Так саме і ці речі треба робити. Так що дійсно місто майстрів має працювати і має під'єднуватися вся громада. Всі села мають працювати на це. Добре, слушне зауваження, Андрію. Маєш бажання, прошу. Я буду доповнити щодо бюджету використання. Перше, я думаю, що це водичка. А друге, це каналізація. Чому пояснюю? Якщо спустимося вас трошки нижче, добу, вечір, пропоную кожному спуститися. Якщо турист один раз сюди приїде,
і зайде туди донизу, він більше ніколи собі не прийде. Сміттєзвалище. У місті Хмельницькому немає такого запаху, як є запах вже в межі. Це перше, нагальне завдання. Чому? Тому що, відверто кажучи, ну, туристи просто до нас летять. Друге, для розвитку, ви кажете, ресторанного бізнесу. Скажіть, будь ласка, як можливо розвивати ресторанний бізнес без води, без водопостачання? Неможливо. Тому перед тим, як це казати, треба зробити водопостачання. Ресторан готовий, він стоїть, він підключений до вашого водопроводу. Я можу здати вашу воду, вона надає. Я вам можу її просто в банці принести і показати, що це за вода. Я такою водою на такій воді страву робити не буду. В унітаз зливати то вже. Це дві напевні. Я спустив. Що? Розчинюється в унітазі. Ні, я скажу так. По-перше, дивіться, Олег Іванович, ви також звідси робите, так? Коли кажуть, що ми будемо робити дороги, вони кажуть про воду, вони є запитання, де буде прокладатися потім вода. Потім вода, так? Да. У мене є такі запитання. Вже дороги в нас зробили, ні одного каналізаційного лінії. Вони їх просто закрили асфальт. Там, де пошгідранти стоять на дитячий сад, тому подобне. Тобто, це для розвитку туризму. А щодо маршрутів, які вже у нас можуть існувати. Це маршрут Меджидіш, це пішоходний маршрут може бути. Це може бути велик екстрим туризм. Чому? Тому що ця, будемо казати, така дорога, це Меджидіш, фортеця, Головчинці, монастир. Їх можна назвати три криниці. Чому? Так як є в маршруті перша, друга і третя криниця. Вона вже знаходиться в Головчинці. Так, так? Святого Онуфрія. Да. Тобто це вже готовий маршрут. Вже з готовою назвою. Три криниці. Просто проїхати і так же підняти, може, якісь бумові клітописи, в яких указано, що такое Головчинці, як це село основалось, і чому воно отримало іменно таке назву. Це саме цікаве. Вполне в бумові клітописі написано. Був написаний указ, підписаний Головчинці. Так як основалось Головчинці. Ну, у нас і там є далі. Относительно, хотів би поблагодарити Олега Григорьовича за його волонтерське движення, тому що благодаря на його роботі було очищено много таких архітектурних пам'яток, які не входять навіть в саму крепость. Це були очищені і костюм, це були очищені і деякі свалки, ті люди, які тут проживали, які тут трудились и приезжали со всех регионов практически Украины. Да. Больше этим никто не занимается. И еще одно такое питание щодо сміття. Ну, сміття – це друга нагальна проблема. Більше проблем для розвитку туризму у нас немає. Тобто, щодо басейн є Головчинський країн. Це дуже красивий природний басейн, який не треба робити ніякого басейну. Це гранітна чашка, наповнена самочистішою. І вже для цього розвитку тільки залишилися шляхи. Шляхи маршрутів. І як в повазі, що там вже ніякі такі доріг. Як воно є, як кіні там їхали, воно там такі. Тобто це вже можна включати в такі маршрути. Потім, це в нас є Ярославка Довжа. Да? Якщо приїжджаємо через міст, можна вернутися назад через Рибкос, там ще є декілька таких сіл. Це вже якби такі скаутські туристи. Можна покерінчувати в одному лісу розказати про существування такого поселення Підборжу. Де можна буде перенічувати, допустимо, переїхати через Ярославський мостик, переїхати на другу сторону Пушка, переночевать также там есть несколько стертых с лица земли сел. Причем одно из них, Григорьевич, может быть. Ну, Солоталянский, Золотарев. Жена у меня есть подозрение. Она была с фамилией Золотарев.
так? Тобто у нас є таке село Золоте. Так, звідти він її взяв, коли проходив сюди. Тобто це можливо, як така можливість. Шуртова є там, що були прокурки, лісові, полюбі, прокурки. Найвища точка нашої громади – це є Пронил, також дуже цікаво. Пронил є Криничка, теж, яку можете відвідувати. Там може бути такий туризм, що якби з розміщенням палат, там є водойма, є, ну, якщо можна її зробити, щоб вона була. Вона вже вроді буде якось. Потім що ще можна доповнити? Ну, є багато наробити. Якщо буде цікаво, щоб відтворити ці всі машини, їх можна всі відтворити на карті, відзначити рух. Для цього потрібно карти. Я думаю, що на наступному тижні ми зберемося ось вже тут, в громаді, де ви відкрили ці ідеї, всі прямо на карти, намалюємо, до деяких навідвідали. Саме цікаве – це спортивне орієнтування на місці. Тобто видали компас, видали карту, нарисували машину. Таким чином ми будемо готувати молодь і до армії, і до виживання, і тому подобне. І фізичний розвиток, так. Фізичний розвиток. Це якщо до пішоків. Добре. А готельний розвиток? Готельний? Готельний буде тільки після того, як буде водички. Я за вас вийду. Це воду. Це вже зміни. Нам не вести від останній відсвести цей водогір, а під'єднатися до Тимуховецького водогору. Неможливо. Пластику, скла, бумаги. І зараз, я думаю, що навіть на цьому засіданні, яке має відбутися, ми будемо шукати варіант земельного ділянки, де ми можемо відвести для прийому тих всіх відходів побутових. В кожному населеному пункті ми плануємо такого помічника старости, який по благоустрою буде працювати. Тобто він буде приймати населення такі побутові відходи, буде приводити і здавати. Я думаю, що таким чином ми зможемо очистити трошки наші населені пункти. Добре, добре, прошу. Доброго дня, Юрко, прошу. Я так не представляв. Я сьогодні представляю благодійну організацію «Фонд родини Кульгофа». Валерія Олександровича, який свого часу очолював район, і він достатньо уваги приділяв, в тому числі і розвитку безпосередньо даного фонду. Хотів би, як порада, оскільки сьогодні такий форум, приурочений відкриттю туристичного сезону. І він спрямований в першу чергу на те, щоб зібралися усі разом і обговорили міркування з приводу того, як же ж притягнути сюди в першу чергу туриста. І основне, що буде, це притягнення інвестицій, які дадуть поштовх на подальший розвиток, на подальше покращення життя усієї довготвореної територіальної громади. Сьогодні унікальна можливість і унікальна